Доброго вечора. У прямому ефірі ЮА Житомир. Програма «Тема дня» в студії Ольга Топольницька. Сьогодні ми поговоримо про розвиток аграрного та сільського господарства в Житомирській області, про внесення змін до Податкового кодексу, які стосуються сімейних фермерських господарств, і про державні програми, направлені на підтримку села. До студії ми запросили Олександра Шегеду, голову Асоціації фермерів і приватних землевласників Житомирської області. Також до студії ми запрошували Віктора Градівського, ВО директора Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики облдержадміністрації. Проте він до нас не прийшов. Ну що, я переговорила, він з підрядження, я не знаю, він не встигне прийти до вас, це однозначно. Я ж кажу, що це треба хоч на день, щоб він мог розпланувати. Ну, ви такими знаннями, як ви це задали, він вам ніхто не відповість, крім питання. Людина, виконуючи обов'язки директора департаменту, от єдина зараз, яка от на такій посаді, як я вам можу сказати, в нього дуже багато проблем і них питань, де він виїжджає, приїжджає. 2 години ви скинули питання. Питання зараз зададуть спеціалістам, вони будуть працювати, і він повинен йти на ефір, він не встигне це все зробити. У вас питання, які будуть опрацьовувати 5 спеціалістів. Ну вони ж не підуть на ефір. Може тільки керівник піти на ефір. Як ми почули, Віктор Градівський зараз у відрядженні. Окрім нього, ніхто в департаменті не компетентний говорити на сьогоднішні питання. Отож, ми обговоримо їх з Олександром. Для початку, скільки в області налічується фермерських господарств загалом? Загалом зареєстрованих більше 1000 фермерських господарств, десь біля 1050 господарств, але активних 608. Це ті, які працюють, які звітуються, які виробляють певну продукцію, ось, і є економічно активними. А в чому причина, що така велика кількість неактивних підприємств? Ну, це наслідки тієї політики, яка велася по відношенню до розвитку фермерства взагалі. Тому що питання нестабільності законодавчих нюансів, податкових нюансів, бо ви ж знаєте, що забрали, скажімо так, спочатку фіксований податок, потім це ніби повернули частково, але багато тих зборів податків, які були включені в нього, були виведені. Були нюанси, коли зобов'язували нас багатьох, хто мав пільгових категорій працівників, доярок і механізаторів, майже 2 роки примушували сплачувати ці пільгові пенсії. А це для дрібного фермера, який мав у своєму складі таких працівників, це шалене навантаження. Дякувати Богові, ми це відбили і повернули це питання, зняли з нас. Ось ці нюанси. Тепер, скажімо, ми вже платимо ПДВ, це теж величезний, скажімо так, мінус для таких господарств такого класу. Так, це прокоментували, чому не є багато неактивних, та? А чи так збільшилась кількість нових підприємств з огляду на урядову програму підтримки, яка зараз діє? Нових, як таких природних живих, поки що ще не з'явилося. З'явилося декілька зареєстрованих. Ну, знаєте, коли з'явилася програма, тоді стали пошуки із тих великих компаній чи з великих фермерських господарств, якщо їх так можна назвати, які мають там по 1000 і більше гектарів землі, поділу своїх активів, поділу господарств на дрібні з метою доступу до фінансування. Тому що передбачено, що до 500 гектарів господарства приймають участь до 40% відшкодування. От, передбачено, що там з меншою кількістю землі мають ще якісь преференції і подібні речі. Тому в зв'язку з цим і намагалися дрібнитися. Тут були такі новоутворення, а реальних живих, там, де хтось із людей, із молоді прийшов, отримав землю і почав працювати, таких одиниць. А фактично відчувається підтримка держави і області, зокрема? Ви розумієте, декларативно вона є, і про це дуже багато розмов. А фактично доступитися до цих програм досить непросто. Да, по обласному бюджету
йде рух, ну, особливо там, де мова йде про доїльні установки, відшкодування цієї вартості. Це, напевно, одна з найбільш вживаних програм обласного бюджету, де серйозні кошти йдуть. Там, минулий рік там, близько 1,5 мільйона, цього року будемо бачити, скільки там буде. Ну, мова йшла про те, що якщо буде там попит, то будуть збільшувати і більшу кількість грошей на цю програму. Ну, але це не є основою розвитку і основою бурхливого старту для розвитку цих сімейних фермерських господарств і для легалізації тих особистих селянських господарств, які живуть, існують, працюють, але вони не легалізовані, вони не зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Відповідно, вони не можуть долучитися навіть до тих програм державних, які є. А взагалі загально зазначу, що загальна сума виділена цьогоріч на розвиток агропромислового комплексу з обласного бюджету становить 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Зокрема, з них 1 мільйон 600 тисяч цього року розподілили на три нові напрями. Це сприяння розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, фермерське господарство і дорадництво. Ці напрямки вперше включили програму розвитку агрокомплексу Житомирської області. Чому і в чому полягає цей крок, на вашу думку? Ну, 5 мільйонів – це не така страшенно велика сума, це перше питання. Друге питання, наскільки я пам'ятаю, в цих 5 мільйонах ще закладено більше 2 мільйонів коштів на сільське будівництво. Тобто на прямий розвиток і на, скажімо, вливання в створення чи розвиток сімейних ферм там досить незначний. А яка сума має бути, на вашу думку? Ну, скажімо, на комісіях ми приблизно прораховували цей момент. І, розумієте, якщо говорити про господарство там 20, 30, 40 до 50 гектарів, а таких більше 75% із загальної кількості. Тобто, і середня цифра по Україні десь приблизно така ж. Тобто 70-75% – це господарство до 100 гектарів. Ось, і середня така вона є. То для такого господарства потрібен трактор. Це десь 700 тисяч. Потрібна там дискова борона, це десь ще 100 тисяч. Потрібна сівалка, ще десь 300 тисяч. Грубо кажучи, 1 мільйон стартових коштів потрібно для того, щоб таке господарство почало щось діяти. Тому що всі ті, що є, що існують на сьогоднішній день, на одне господарство. Це на одне господарство. Тому що, наприклад, навіть тих 100 тисяч, які передбачено обласним бюджетом на підтримку і придбання техніки, те, що у нас там 800 тисяч виділено було, але не більше, як 100 тисяч на одне господарство. Я зазначу, що саме на розвиток фермерських господарств виділено 730 тисяч. Це ну, загалом. Приблизно, я сказав, 800 трішечки перевищив цифру. А 800 тисяч, так як ви назвали, це стосується сільських обслуговуючих кооперативів. Зареєстровано їх в області 96, діє лише 19. Чому? Відповідь досить проста. Кооперація може йти і розвиватися правильно і органічно тільки із середини. Тобто, коли ініціатором створення кооперативу будуть самі власники. Для того, щоб це відбулося, власник повинен жити і дихати. Тобто вливання повинні йти в розвиток, повинні йти в розвиток самого сімейного фермерства. Тоді, коли вони почнуть працювати, так як ось сьогодні була у нас комісія засідання по пілотному проєкту по Баранівському ОТГ, де там 70 тисяч гривень в одні руки мають виділяти бажаючим тим, хто хоче засновувати свою справу. І я теж пропонував, що одним із варіантів такої допомоги може бути для тих власників особистих селянських господарств, які мають 2, 3, 4, 5 гектарів. Що таке 70 тисяч? Це міні-трактор, який коштує 50 тисяч, і старт роботи. Коли 10, 20, 50 господарників в селі будуть мати такий капітал, то вони вже будуть щось робити, щоб відбивати ці гроші, щоб заробляти на цих тракторах. Відповідно, з'явиться продукція, відповідно, з'явиться потреба її переробки, реалізації. Тоді будуть тулитися один до одного, і тоді лише почнеться реальна кооперація. І тоді ці всі фінанси, які передбачаються державою, будуть, ну, скажімо, найбільш максимально використані і найбільш цікавими. А щодо дорадництва, та це третій напрям, на який цьогоріч перше виділили гроші, а саме 70 тисяч. Ну, вибачте, ну це нічого. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми 100 років змінювали менталітет, ми вбивали в людині власника, вбивали будь-яку ініціативу. І ще прошу вас поясніть нашим глядачам, що таке дорадництво і чому вважати, що 70 тисяч – це мало? Так? Дорадництво – це служба, яка, на мою думку, має виконувати роботу, навчання в кожному окремому сільському
ОТГ чи сільській території сільської ради, в кожному населеному пункті, де треба впливати на менталітет людей, щоб вони вчили і знали економічну ситуацію, вчили закони і вчилися впливати на ці речі. Тому що навіть і в тих недосконалих законах, які є на сьогоднішній день, уже, скажімо, місцеві ОТГ мають багато важелів впливу, щоб регулювати і розвиток, і становище своїх же ж дрібних підприємств. Але цього не використовується дуже багато. Чому? Тому що немає активності населення. От якби вони ходили, якби вони думали, якби вони знали, якби вони більше об'єднувалися, то вони б тоді більше дбали б і про свій цей розвиток. І більше участі приймали б і в тих самих сесіях на розгляді цих питань. І це було б досить активним. А от дорадницька служба має працювати саме над цим питанням, допомагати людям стати власниками. Тому що нам, Україні, це дуже вигідно. У нас декілька мільйонів населення сільського. А чи в області така дорадча служба, та яка має бути? Ну, я не готовий сказати, наскільки вона офіційно є. Про це розмови йдуть, я не вникав настільки детально. Я знаю, що декілька років назад був такий відділ навіть в обласній адміністрації чи в управлінні сільського господарства. А взагалі ви її бачили, як ви ж голова асоціації фермерів? Тоді, 8-10 років назад, так, я і приймав участь у цих дорадницьких службах, і виїздах приймав участь, і в навчаннях, і десь і виступи були так само. Ось, зараз, останнім часом, я не відчував на собі, не бачив таких реальних речей. Єдине, що центр розвитку місцевого самоврядування, я не знаю, як він правильно називається, хай мене вибачать телеглядачі за це, але певною мірою вони почали проводити такі навчання з виїздами теж на сільські території. То певною мірою ця робота десь з їхнього боку почала робитися. Але, наскільки я знаю, це європейські кошти, це не наші державні кошти. Зрозуміло, так. А ви в процесі розмови озвучували кілька разів, що гроші, які виділяються з обласного бюджету на розвиток, та, це недостатня кількість. Ми могли б запитати, ми хотіли запитати, чому саме такі суми та виділяються у ВО директора департаменту агропромислового розвитку, але нагадаю, що він у відрядженні, а жодна компетентна людина у департаменті не знайшлася, яка могла б дати відповіді на ці запитання. 10 липня Верховна Рада України прийняла зміни до Податкового кодексу України, згідно яких сімейним фермерським господарствам надається можливість узаконити свою діяльність у формі підприємницької для фізичних осіб. Про це далі в сюжеті. Це дасть поштовх легалізацію діючих сьогоднішніх малих фермерських господарств. Тепер вони зможуть відкрито бути на четвертій групі оподаткування, платити податок із одного гектара і користуватися всіми тими преференціями, які існують для фермерських господарств. Головне те, що вони отримують цю соціальну пільгу по сплаті єдиного соціального внеску, тобто пенсійний податок. Держава за них буде в перший рік сплачувати 90% і так з кожним роком менше і менше на протязі 10 років. На сьогоднішній день в області нараховується близько 1100 фермерських господарств, які займаються різного роду діяльністю. Щодо створення фермерських господарств сімейного типу, то їх в області не було створено саме у зв'язку з певними неузгодженостями чинного законодавства. На сьогоднішній день внесли зміни до Податкового кодексу. Якщо раніше не було доступу у фермерських господарств сімейного типу до таких програм, як підтримка фермерства, як підтримка тваринництва, відшкодування вартості утримання молодняка, приросту тварин, то на сьогоднішній день ця можливість з'являється. В обласній програмі у нас на сьогоднішній день на підтримку сільського господарства передбачено 5,3 мільйона гривень. Але я можу доповісти, що ми вже внесли зміни щодо збільшення обсягу фінансування на 2,5 мільйона. Зараз закон про сімейні фермерські господарства та пільговий порядок сплати єдиного соціального внеску проходить процедуру підписання в адміністрації президента України. Володимир Шолдрук, Юрій Киричук, Володимир Рябуш, новини ЮА Житомир. Олександре, фактично, що дає прийняття цього закону, які нові можливості отримали сімейні фермерства?
Ну, це перший крок, і я абсолютно погоджуюся з нашим заступником міністра, з Віктором Васильовичем. Це, хоч він і ще незначний і не повний, але це вже крок дійсно до легалізації тих. А чому? Тому що, чого очікує населення? Вони очікують максимально спрощеної системи оподаткування і звітності. Тому що це досить серйозне обтяження було і завжди є. Тому що якщо тільки виникає питання податків, виникає питання паперової роботи, бухгалтерської роботи і, відповідно, контролюючих органів присутності. А нас люди мають такий менталітет, що особливо ті, де їх бізнес дрібний-дрібнюсінький і обороти коштів мізерні, а ще тут, щоб тебе ходили перевіряли і здавати купу паперів, досить складно. А в нас оцей нюанс до кінця ще не відшліфований. Ми в своїх пропозиціях від асоціації фермерів, коли зверталися до Кабінету міністрів з проханням і до Верховної Ради з проханням законодавчої ініціативи, щоб внести зміни і сформувати преференції для дрібного фермерства, скажімо, там до 20-50 гектарів, щоб вони залишалися платниками ПДВ, і при тому всьому його не платили, тобто, щоб були повноцінними гравцями ринку, щоб вони могли звітуватися один раз на рік досить просто. І платили єдиний податок в самих незначних розмірах, які не обтяжував би їх. Ви назвали, що це перший крок. Який має бути наступний, другий крок? Те, що я сказав, нам треба привести у повну відповідність і порядок, ото єдиний податок і сплату податку на додані вартість. Тому що це є суттєвим і є важливим. Тому що багато з тих, хто виробляє свою продукцію, одразу отримує ціну на 20% дешевше, і там вступає там, і готівка, і тому подібні речі, і відповідно ціна на його продукцію нижча, багато нижча. А при тому всьому витрати, які несе саме дрібне господарство включає цей податок, тому що купуючи дизельне паливо, купуючи засоби захисту рослин, купуючи мінеральне добриво, цей податок вони вже сплачують. Тому це є дуже суттєвим моментом, але я знову таки кажу, як тільки цей податок є і він залишається в господарстві, тоді і питання контролюючих органів і звітності спрощується до мінімуму. Це було б величезним плюсом. І при тому всьому втрати для бюджету майже дорівнюють нулю, тому що вони мізерні там будуть. Далі поговоримо про компенсації, які пропонує обласна влада. У квітні розпочався прийом документів від власників корів та особистих селянських господарств на отримання компенсації з обласного бюджету за придбання доїльних апаратів. Скільки жителів вже скористались такою можливістю? Про це в сюжеті. Було і 6, потім 8, і 10 корів. Ну, а доїжджа ж треба, як то кажуть, вручну тяжко. Узнали про цю програму обласну, про повертання коштів за доїльний апарат. Ну, купили апарата, оформили документи. Ну, і правда, вернули 6-600 нам вернули за апарат. Ну, доїм апаратом в даний момент. І як полегшення? Ну, звісно, що руками, що апаратом. Це, во-первых, швидше, і якість. Легше. Да. Якість молока краща, руки не торкаються молока. 8 корів видають, та то время, це треба 1.5 часа. Андрій Черниш працює ветлікарем у Житомирському районі і обслуговує 15 сіл. Його думка щодо компенсації за доїльні апарати. Ну, дуже хороша ідея, що для людей покращення умов доїння – це компенсація за доїльний апарат. Однак не всі люди мають змогу придбати за 6-600 доїльний апарат, бо не вистачає коштів. Або люди ще інколи бояться, що вони куплять за 6-600 апарат, а їм потім не повернуть кошти. І також було б досить непогано, щоб людям, може, компенсували кошти за доїльний апарат, якщо вони отримали навіть 2 голови корів. На іншій вулиці в цьому селі проживає родина Сабітових, яка утримує одну корівку. Якої ж думки вони щодо обласної програми компенсації вартості доїльних апаратів? Було б непогано, звісно, якби була б така програма, що компенсували б навіть на одну корову, бо важко її доїти.
ми не проти держати далі, більше курів можна було б держати, якщо б, звісно, був би доїльний апарат. В минулому році ми відшкодували вартість придбаних установок індивідуального доїння 296 господарствам, і загальна сума компенсації становила майже 1 мільйон і 600 тисяч гривень. В цьому році ми відшкодували тільки за перше півріччя вартість доїльних апаратів 149 господарствам, і загальний розмір компенсації склав майже 1 мільйон гривень. Розмір даної компенсації становить не більше 7 тисяч. Тобто, якщо вартість апарату складає до 7 тисяч, то ми повністю відшкодуємо. Якщо ж більше 7 тисяч, то вже в невеличку суму господарству доведеться доплатити. Ми вже подали проєкт рішення і внесли всі пропозиції на сесію обласної ради щодо виділення додаткової суми фінансування в розмірі 1,5 мільйона гривень. Компенсацію вартості доїльного апарата отримають ті одноосібні селянські господарства, які утримують 3 і більше курів. На сьогодні 149 селян вже скористалися цією обласною програмою. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир. Щойно в сюжеті ми почули багато думок та щодо цієї компенсації. Озвучте свою як голова Асоціації фермерів Житомирської області. З точки зору того, що не було нічого, це величезний плюс. Але це, по великому рахунку, поки що не вирішує серйозної проблеми розвитку тваринництва. Це певною мірою стримує поки що його винищення, але конкурентним це не може бути. Дуже короткий приклад. Німці вирізали декілька тисяч високопродуктивного поголів'я молочного. Чому? Тому що така ситуація сталася на ринку, що воно стало невигідним. В нашій ситуації, коли мова йде про саме такий підхід до розвитку тваринництва, ми не зможемо бути конкурентноздатними. Тобто мова йде про розвиток сімейних ферм, які енергонасичені. Тобто, якщо ставити невеличку ферму на 50, на 80, на 100 корів, і сім'я це абсолютно спокійно обслуговує. В Європі це працює. Але щоб поставити таку ферму, то це 10-12 мільйонів гривень. Хто дасть сьогодні ці кошти? Ну, наприклад, знову-таки поляки це роблять. Вони дають преференцію тим, що вони дають ресурс, який фермер дрібний починає працювати, і протягом 10-15 років він його відпрацьовує, він його платить, і при цьому всьому ще держава дає певні преференції все одно, спишуючи певну суму. А тут треба спочатку самому знайти ці кошти, купити чи придбати, чи техніку, чи обладнання, якщо ми говоримо навіть про ферму, то це неймовірно великі кошти. Самому це зробити абсолютно неможливо. Тому отут є величезне питання, якщо ми говоримо про перспективу, реальну перспективу розвитку сімейного фермерства і розвитку тваринництва. Ми ще говорили про державні програми, та далі переглянемо сюжет, в якому описуються труднощі, які виникають з долученням до державних програм. Житомирські аграрії мають отримувати допомогу з обласного бюджету на розвиток та стимулювання виробництва сільськогосподарської продукції. На ці напрямки виділено більше 5 мільйонів гривень. Також передбачено надання пільгового кредитування та компенсацію відсоткової ставки за залученими банківськими кредитами. Однак не кожен фермер в змозі скористатися цими програмами, розповідає фермер з Житомирського району Олександр Шегеда. Ліквідність таких господарств, малих господарств, досить низька, а подекуди вона дорівнює нулю, тому що досить застара техніка і досить її мало в кожному господарстві є, а банки в основному вимагають заставу по цьому кредитуванню, і щоб це кредитування було заставлене майном, яке не старше 10 років. На сьогоднішній день це є великою складністю, і багато господарств не в змозі дійти. Чому такі умови для малого і середнього фермерства, розповідає керівник регіонального пресофісу Приватбанку Альона Смолянова. Питання застави і поручительства залежить від суми позики, яку бажає одержати клієнт. Якщо ця сума до 500 тисяч гривень, то жодна застава не потрібна, і клієнт одержить позику по одній програмі кредитування, яка називається «Агрокуб».
Якщо сума більше півмільйона, то ця позика здійснюється вже по іншій програмі кредитування «Агросезон». І тут необхідна застава. За словами Олександра Шегеди, майно, яке є у дрібних фермерів, банки під заставу не беруть, бо йому від 20 і більше років. Тому під державну програму компенсацію по кредитах їм складно потрапити. Тому що без банків ми сьогодні не зможемо доступитися до цих державних програм. Володимир Шолдрук, Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини Житомирщини. Зазначу, що цей сюжет був відзнятий ще в березні, тому питання, чи змінилась ситуація зараз? Практично ні. Чому не змінилось? Тому що Кабінет міністрів сформував такий підхід, що доступ до державних коштів існує тільки через 4 державних банки. Вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб хтось там отримав чи не отримав. Вони до цього відносяться абсолютно спокійно і холодно. Навпаки, вони створюють ще більш жорсткі перешкоди, умови так. відбору. Вони ніби і не перешкоди, але вони в першу чергу відслідковують свій бізнес. В першу чергу беруть самих ліквідних, самих багатих, з найбільшими обертами і найбільш привабливих з точки зору банківського обслуговування. А в останню чергу вже розглядаються, звичайно, самі дрібні, але до самих дрібних саме прискіпливе відношення. Папірець не такий, не такого кольору, можливо, там десь якісь питання колись були у попередніх періодах, десь, можливо, якісь затримки були. Будь-які нюанси, які не дають можливості доступитися. І вони цим користуються, звичайно, користуються. І ще один нюанс – люди працюють і працювали в багатьох інших банках. І зробили таку ситуацію, що хто працює з іншими банками і міг би теж свої відсотки відшкодовувати, хай навіть через ці державні банки, але чомусь не передбачили взагалі такої можливості. Тобто виходить так, що весь бізнес повинен покинути обслуговуватися в своїх банках, в яких прожили, пропрацювали по 5, по 10, 15 років, і перейти на обслуговування в державні для того, щоб хоча б мати мрію доступитися, долучитися до державних коштів. Дякую вам, Олександре. На жаль, наш час вичерпано. Нагадаю, що сьогодні в студії ми говорили з Олександрою Шегедою, головою Асоціації фермерів і сільських, пробачте, приватних землевласників Житомирської області. Також в студію ми запрошували ВО директора Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Він до нас не прийшов. Ми чекаємо його надалі в студії, щоб все ж обговорити болючі питання фермерів Житомирської області. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось.